на ринку Шувар. У Львові сьогодні йде дощ, але це взагалі не заважає робочому процесу. І за проханнями наших глядачів, сьогодні ми зробимо огляд цін на овочі борщового набору. Цибулі сьогодні на Шуварі достатньо. Така цибуля 8. Отака цибуля 7 гривень. Дрібненька, отака по 6. Така файна цибулька. На Шуварі сьогодні 20 гривень. Яка ціна на таку цибулю? 20. А така? 55. І ще є. І картоплі теж у нас багато. Скажіть, будь ласка, в яку ціну ваша картопля? 11. 7 гривень. А грубша 10. Така, до речі, є навіть дуже дрібна картопля, і вона по 3 гривні за кілограм сьогодні. Така файна капуста приїхала до нас на Шувар. З якого регіону? Чернівеччина. А яка ціна на неї? 5 гривень. Виробники кажуть, що вже почали збиратися середні сорти капусти. А тому ціна трішки впала. Така капуста дрібніша є теж на Шуварі. Звідки вона приїхала до нас? Тернопіль. Ціна на неї? 4 гривень. Морква отака, в залежності від розміру, 12-15 гривень за кілограм. І кажуть, що ціна на неї піднялася, тому що зростає ціна в Херсоні. Є навіть чесник по 25 гривень за кілограм. Він привезений з Узбекистану і кажуть, що він достатньо якісний, твердий. 40 гривень. Скільки такий чесник? 40 гривень. А від херсонських виробників. Такий дрібніший чесник, теж з Херсону по 30 гривень сьогодні.